Четвертий рік поспіль у травневу пору мешканці Ужгорода можуть провести вихідні на фестивалі правильного відпочинку «Майся Фест». У Боздойському парку організатори намагаються створити всі умови для активного та здорового проведення часу. Традиційно до програми фестивалю додали певні новинки, щоб зацікавити маленьких і дорослих відвідувачів. В минулому році ми провели чемпіонат по перетягуванню каната серед садочків. І це був настільки азартний захід, що ми цього року вирішили його розширити і проводити справжню олімпіаду. Буде декілька видів спорту, діти будуть змагатися. Крім того, вже за кілька хвилин стартує забіг благодійний. Це для дорослих, ну для всіх фактично, легкоатлетичний такий забіг, який проводиться одночасно в всіх містах світу. Це такий всесвітній, дуже масовий забіг. Вже от-от він має стартувати. Крім того, є купа стаціонарних локацій. Починаючи з самого початку, знаходиться рух підтримки закарпатських військових, далі є представники Барбосу, далі є у нас різні виробники і різної продукції, дегустації. Ну, тут просто дуже багато всього. Особливим заходом стала спортивна олімпіада для молодші з усіх дитячих садків міста. Команди змагалися за першість та приз від міської ради – проектор для дитсадку. Тася у нас бігала за 7-й садик, но, к сожалению, виронила м'ячик в какой-то момент, а так дуже старалась теж. Прекрасно, в принципі, все нравится. Хочеться, щоб наш садик одержав победу, болеємо за нього більше всього. А так приємно бачити, що люди вокруг улыбаються, діти улыбаються, все замечательно. Окрім спортивних акцій, відвідувачі могли долучитися і до тематичних локацій фестивалю. Старша донечка брала участь по тарзанці. Вчора вони робили аплікації з зерна, був майстер-клас по англійському дітки, а сьогодні ми буквально пару годин назад прийшли, просто гуляємо. Протягом 2 днів із гостями знайомився Добі. Чотирилапий вихованець організації «Барбос» привернув увагу і старих друзів, і тих, хто тільки планує завести собаку. Ми цією участю на фестивалі намагаємося популяризувати не лише, що є притулок, треба допомагати, так само і просто ставлення хороше до тварин. У нас діє, тут є дитяча зона, де волонтер з дітьми проводить різні уроки, собак можна погладити, намагаємося таким ось чином інтерактивним залучати людей до хорошого ставлення до тварин. Благодійний забіг у рамках «Майся Фест 2018» зібрав учасників минулих років та новачків, що вирішили скласти компанію друзям. Я досить активно займаюся спортом, щоранку бігаю, але ніколи в житті не приймала участь в таких забігах. І мені стало цікаво насправді щось нове спробувати, як це взагалі відбувається. Я дуже вражена, мені дуже сподобалось. Насправді мені було складно, тому що це зовсім інші враження і зусилля для мене були. Мені дуже подобаються такі забіги, бо фактично їхня мета не досягати якихось особистих результатів або команди. Мета таких заходів залучити якомога більше людей, звернути їхню увагу на те, що є хвороби і є люди, які ними страждають, люди, які не можуть ходити, відповідно не можуть бігати, отримувати повноцінне задоволення від життя, як отримуємо ми. Гарно проведений час із друзями та рідними – такими є очікування відвідувачів, котрі долучаються до локації «Майся Фесту». Уже наступного року фестиваль відбуватиметься у 5, тож на місцевих та гостей міста чекатиме ще більш яскрава програма.